Ярослав Юрчишин. До центрального мікрофону. Народний депутат, фракція «Голос». Чи треба виносити на референдум умови встановлення миру на Донбасі? Наше опитування. Пане Юрчишин, до вас схоже запитання, тому що ваша партія має свою позицію. Ви вважаєте, що парламент повинен зібрати слідчу комісію, чи спеціальну комісію, розслідувати всередині цієї комісії ситуацію, що склалася. Але тут же ж така сама історія, що формула миру по-українськи, вона не влаштовує Росію, яка зацікавлена в тому, щоб зняти санкції і назад впихнути нам ці території на своїх умовах. В такому випадку пан Пристайко назвав наші варіанти «Б» і «В», якщо нічого не вдається з нормандським форматом. Ви підтримуєте ці позиції, чи ви бачите якісь інші шляхи розвитку ситуації? Ну, насправді, для того, щоб адекватно оцінити ці пропозиції, потрібно згадати певну історію питання дуже коротко. Та? В чому зараз головна проблема? Колега Сергій Соболєв дуже чітко продемонстрував, що, в принципі, люди не знають, що відбувається. І з ними фактично не ведеться діло в цьому напрямку. А якщо ведеться, то уривками, можливо, завдяки таким ефірам, якісь прогалини заповнюються. Але до цього моменту понад 60% не розуміють, що таке формула Штайнмайєра. Але що найголовніше, якщо зараз провести опитування, запитати колеги, а чи ви знаєте, що таке план України, чи ви знаєте про цей план, я думаю, що ми будемо теж сумно здивовані, бо розуміння, а що хоче Україна і як Україна цього хоче досягати, фактично немає. Тому в даному випадку, щоб не повторювати, власне, досвід, сумний досвід п'ятирічної давності, а пам'ятаєте, коли після першого Мінська одразу соціальні мережі заповнили такі картинки «Порошенко, поговори зі мною», коли просили президента «поясни формулу». Фактично, на вихідних відбулося подібне, тому що на вулиці, на майдани вийшли десятки тисяч людей з одним питанням: поясніть, що відбувається, яка формула України, який план України, як ми будемо його спільно досягати. І наше законодавство дуже дає чітку відповідь, як такий план створюється. Відповідно до законодавства, до закону про національну безпеку, створюється тимчасова слідча комісія, яка на спільному майданчику парламентському, власне, і формулює оці всі сценарії, про які говорив пан міністр, але деталізовані. Хто що робить? Нам дуже важливо демонструвати не позицію очікування. На жаль, справді, 5 років ми, скоріше за все, чекали, що хтось вирішить за нас наше питання, а ніхто, крім нас самих, не зацікавлений в тому, щоб питання окупованих територій було вирішено в інтересах України. Це треба розуміти. Ні Путін, як ворог, і з ворогом, з терористом дуже складно домовлятися. І тут чітко показує ситуація, коли йдеш на фактично вимоги, і тут з'являються нові вимоги. Коли говоримо про розведення військ, і хто зриває розведення військ? Правильно, сепаратисти. Росія що говорить? Ні, ну в нас є можливість на них впливати, але невелика. І тут же розповідає, що далі будуть робити сепаратисти, чітко показуючи, чиї ляльки, фактично, хто керує цими сепаратистами. Мій колега Роман Костенко зараз перебуває в Золотому. Чи люди хочуть миру? Так, хочуть. Чи вони розуміють, як його буде досягнено? Ні, не розуміють. Я вдячний міністру оборони, який зараз теж там і намагається пояснювати, але нам, як політикам, нам, як урядовцям, потрібно пояснювати людям, що ми плануємо робити. І зараз, після, власне, таких активних запитань, зокрема запитань вулиці, я вважаю, що українська позиція лише посилилась. Тому що всьому світові і президентові, і його команді суспільство продемонструвало: нічого для нас без нас. Якщо ви хочете і маєте якийсь план, зрозуміло, ви не можете пояснити його повністю і до деталей. Але поясніть ключові напрямки, поясніть, як ви будете це досягати. Зрештою, в нас є серйозні досвідчені люди, як, наприклад, колега Сергій, який довший час працював в парламентській асамблеї Європи, Ольга Євазовська, яка працювала в Мінській контактній групі. Знову ж таки, повне дежавю. Колись Петро Порошенко так само запросив на фактично вимогу Олю до Мінської групи, так і сьогодні Дмитро запрошує фактично до розробки концепції. Дуже сподіваюся, що такі запрошення відбудеться. Дуже важливо об'єднати країну. Дуже важливо, щоб люди зрозуміли, що відбувається. І ми вважаємо, що справді спільна робота всіх політичних сил в парламенті,
адекватне інформування, особливо по тих питаннях, які не становлять таємницю, допоможуть консолідувати суспільство, а лише консолідовані країни можуть вирішувати настільки важкі питання, як деокупація. А вже після цього можна говорити про вибори, про... Тут, до речі, питання про амністію достатньо дивне. Тому що для того, щоб амністувати, спочатку треба засудити. Нас поки що ще засудження, навіть заочно, сепаратистів не всіх відбулося. Тому в даному випадку дуже важливо, щоб в центрі вирішення була людина. Людина, яка вимушено проживає на окупованій території чи вимушено виїхала. Але і людина, яка зараз живе на неокупованій частині України, має чітко розуміти, як держава буде вирішувати, яким ресурсом, якими зусиллями і де ми візьмемо на це немалі кошти. Дякую, пане Юрчишин. Мирослав Юрчишин.